Добрый вечер, добрый вечер. У нас 15 минут 11. Да, Ева. Ева у нас примеряє курточки. В общем, нас складали ми тут. Да, Лялі ми віддамо курточку. В общем, трошки Євиних чуть-чуть курточок. Комбінезончиків понасобирували, які ще осталися в живих після Єви. Отдамо нашим родичам. У них маленька дівчинка. Да, маленькі-маленькі дівчинки. Насобирали ящичок, і Єва його вже напримітила. І це, поки він замила посуду, вона вже його там чуть-чуть пошарпарила. Ну, в общем, вділася і бігає. Ну, это не о том. Я вообще-то відосик хотіла показати. Ну, бо ще чуть-чуть і вообще этого... мого шедевра творіння скоро не стане. Я ж пекла торт. Казала, що пекла торт. Медовик. Він у мене получився офігенний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім слоїв. Зараз я вам його покажу. В общем, вісім слоїв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З горіхами. Що у нас тут виходить? В общем, тут шоколад, гущенка варена і сметана. Сахару немає, цукру. А то, що ми надянек, ви ж самі знаєте, який вкуснячий і сладющий. Ну, в общем, такий шедевр у мене вийшовся великий. В общем, осталося півтортика. Що змогла, то ще вам викроїла. Заснять, думаю, ні, треба заснять. Фотоотчет, відеоотчет треба зробити моїм рідненьким підписчикам, похвастатися моїм творінням. А він пропитався, отут, де вниз, середина, бачите, аж витікає все. Ай, класне, до чаю, я тут теж ось чай ще п'ю. В общем, похвасталася вам своїм творінням іскусства. Ой, показала. Рецепт дуже класний. Получається, на стакан меда, стакан цукру, 4 яйця і чайна ложка соди гашеної. І 4 стакана муки. Це все заколошматюєте. Зараз мамка те застібне. І ставите його, накриваєте, да, в мисочки. Ви ж його закладили, замісили. І зараз мамочка тобі зараз допоможе закрити діла курточку. Накриваєте рушничком. І троє суток у вас, три доби, воно у вас стоїть кисне. І на треті сутки, зараз застібну, і на треті сутки, а-ля відерчі, у вас уже все зберігається, весь рецепт. І тут, Іра, дивіться 36, я тебе взагалі, зараз, я тебе геть понімаю, коли ти знімала відос з телятами. Моя ж така сама. Зараз вернусь. Все, наділи. Застібнула. Бо ми ще ж маленькі. В общем, дивилася я фотки. Юліна курточка, це за неї казала вам, що знайшла її. А Юля її носила, коли їй було 3 роки. Сяп-сяп. Сяп-сяп не зохранилась, бо ми, мабуть, комусь віддали її. Это капец. Ну, вообще-то, надо буде подивитися в ларьку. У нас там є старі Юліні вещи. Надо буде глянути. Ну, вона ще не найвелика. Получається, Юля в нас 2006 року, а фітки дивилась 2009. Ну, так от бачу, що ще величенька на неї. Ну, нічого, пойдет. Коло хати таскать пойдет. Так що, була рада всіх бачити. Всім привіт передаю. Ще хотіла, знаєте, що сказати? Те, що я радісно викраю якісь хвилинки, щоб з вами, да, якийсь відос зняти, це не означає, що я цілий день ржу сидю, правильно? Ну, я думаю, що людина, яка нормальна, да, з нормальною психікою, з нормальною логікою, мене зрозуміє, що оці 3, 5 чи 15 хвилин моїх, да, відеосюжетів з мого життя, це не означає, що я просто радуюсь житті. Навіть, я не знаю, треба викраювати собі минутки,
Да, хоча би по півгодини, щоб чуть-чуть не вникати, то що можна з ума зійти. Наші ці события, які зараз в нашому, нашій країні. Так що я всім бажаю мира і швидше, щоб це все закінчилося. Я вірю в наші Збройні Сили України. Я патріотка своєї держави. Всі, хто на мене підписаний, я думаю, ви мою позицію чітко бачите. І я в кожному відео не буду вам доказувати, розказувати, споритися або комусь ще щось доказати. Я не буду в своїх відео. Я просто показую життя, короткі моменти мого життя, моєї одної і другої доці. Може, воно, знаєте, як я собі почала їх записувати з думкою про те, що я не знаю, що буде у майбутньому. Не буду плакати, не буду за це думати, але життя йде, і я завжди жила майбутнім. Але на даний час я також і починаю жити і одним днем. Так що, любі мої підписчики, ті, хто від мене підписався, скатертю вам дорога. Ми з вами, значить, не на той волні і не на тому, значить, полушарі з вами мислимо. А всі, хто за мною стався, хто нові мої підписчики, я бажаю вам мира і зрозуміння та з розумінням ставитися до мого каналу. І всім бажаю те, чого всі кожен бажає в ці хвилини. З нами Бог, з нами наші Збройні Сили України. Україна переможе. І Україна понад усе. Слава Україні!